Друзі, всім привіт! Покажемо суперстильну ось таку ж золоту жилетку для дівчинки від бренду Maracas. Дивіться, яка вона крута і суперпрактична, адже зверху вітряний продувний та водонепроникний матеріал, тобто плещівочка. Ззаді трішечки подовжена, у нас іде курточка ось така. Ось так виглядає ззаду, маємо тут емблемочку і зручно розчіпається на замочок. Ось так це виглядає, бачите, замочок іде такий трішечки боковий, це дуже стильно виглядає. Маємо всередині ось така підкладочка з віскози, супер м'яка, приємний на дотик і також наповнювач, тонкий шар синтепон для додаткового утеплення. Ось такий капюшончик, також утеплений, ось таким захисним бортиком і капюшончик не відщіпається. Супер стильно, супер так по-золотому, по-багатому, але супер важливо те, що тепло і практично. Можна придбати цей жилетик на нашому сайті ilovemami.com.ua, але перед покупкою загляньте в таблицю реальних замірів, щоб дало обрати просто. А ми тим часом бажаємо вдалого шопінгу у I Love Mommy!